добро здоров'я, друзі. Традиційно у цій порі ми говоримо, як жити, не хворіти. Ми доступні зрозумілою мовою, вкотре вам спробуємо пояснити складну медичну науку, адже з вами програми «Лікар знає». Зовсім нещодавно у вересні був Всесвітній день донора кісткового мозку. Як виявилося, дуже багато людей не розуміється на тому, як же відбувається цей процес трансплантації кісткового мозку, наскільки це безпечна процедура і хто може стати цим донором кісткового мозку. На всі ці запитання і навіть більше всі розставити всі крапки над «і» мені допоможуть наші сьогоднішні гості. Це Лариса Васильівна Михальська, гематолог, лікар вищої категорії, керівник Центру гематології клінічної лікарні «Феофанія». Та Софія Володимирівна Мацібох, дитячий лікар-гематолог. Сподіваюся, що після сьогоднішньої нашої програми люди будуть більш обізнані в цьому. Але для початку, пані Софія, почнемо з діток. Я розумію, що певно, що ви не зможете мені назвати якісь такі чіткі статистичні дані, але зрештою, наскільки це питання розповсюдження в нашій країні і як багато діток потребують трансплантації кісткового мозку? Багато, досить багато. Якщо брати зі всіх онкогематологічних захворювань, то майже половина потребує трансплантації. Трансплантація – це після рецидиву, або некурабельна, її не трансплантують, швидше після рецидиву, або імунодефіцити трансплантуються. А що стосується дорослих? Що стосується дорослих, у дорослого населення десь потреба в трансплантації, як аутологічні, так і алогенні, приблизно 2,5 тисячі на рік. А в Україні наразі виконується менше 5%. І, як правило, це на ці 5% входить більшість – це аутологічна трансплантація. Ага, от ми, до речі, пояснимо сьогодні нашим глядачам, що таке аутологічна трансплантація. Знову ж таки, але для початку, пані Софія, скажіть, будь ласка, а скільки часу у людей, от у батьків, до прикладу, є від моменту, коли їм озвучують про те, що потрібна трансплантація кісткового мозку і до моменту операції? Є захворювання, при яких майже зразу відомо. Починається протокол хіміотерапії, і в перший місяць йде стратифікація по групам ризику. І в залежності від тої групи ризику, як відповідає дитина на терапію, вже більш-менш стає відомо, потрібна трансплантація чи ні. Від постановки діагнозу до постановки, що потрібна трансплантація, декілька місяців. Але щоб провести трансплантацію, потрібно ввести в ремісію. А це може бути ще півроку, а може бути і менше, може бути і більше. Тому що ремісія може бути, трансплантація не буде потрібна, а через рік рецидив, і там вже відомо, що буде трансплантація. В чому найбільше питання трансплантації кісткового мозку саме серед дітей в Україні? В чому найбільша проблема? Ми розуміємо, ми чуємо неодноразово, що це дуже дороговартісне задоволення. Скажімо так, знову ж таки, хочеться зрозуміти, і чому, з чим це пов'язано, і чому всі за кордон є. Питання фінансування і законодавства в тому числі. Діти потребують аутотрансплантації, вона набагато дешевша. Тут швидко, це від самого себе, свої клітинки взяли, потім їх пересадили. При родинній трансплантації від братика або сестрички, в Україні теж вони виконуються і виконувались, вона трішки дорожча з рахунок імуносупресивної терапії, яку вони отримують після трансплантації. Гаплоідентична трансплантація від батьків або братів, сестер, які є частково сумісні, вона трішки дорожча теж за рахунок після трансплантаційного періоду. Питання постає в неродинній трансплантації. От це те, що ми чуємо по радіо, по телебаченню, що збираються гроші, відправка за кордон. Тут так, це дорого, тому що донора потрібно знайти, це реєстр, це банк міжнародний, і ця послуга оплачується. Це тільки біля 20-30 тисяч євро. Просто, тільки щоб пошук, знайти... Просто пошук донора.
Поговоримо ще, звичайно, можливо, чому настільки дорого. Отже, ми зрозуміли про те, що є алогенна трансплантація кісткового мозку. Пані Лариса, от якщо так, то плюс-мінус, коротко, Софія вже сказала про те, що від себе самого береться, в яких випадках, чому взагалі не залишити тільки, власне, цей вид трансплантації і на цьому все? Є різні види патології, да, як сказала моя колега, да, які потребують тільки аутологічної трансплантації. Насамперед, це захворювання лімфоми Ходжкіна, неходжкінські лімфоми, мієломна хвороба. Не починають і не стратифікують далі, подальші кроки лікаря і пацієнта, зразу плануючи алогенну трансплантацію. Якщо, опять же, при встановленні діагнозу, виконуються определенні, скажімо, дослідження, та, в тому числі і молекулярно-генетичні, які виявляють і розділяють пацієнтів на групи ризику. Та, крім того, що там можуть бути пацієнти молодого віку, та ще й групи ризику, які високого групи ризику, ряд генетичних аномалій, поломок, які в подальшому при першому етапі лікування тільки хіміотерапії можуть призвести до раннього рецидиву. Тому, звичайно, на другому етапі у пацієнтів високого ризику ми рекомендуємо і плануємо проведення в подальшому аутологічної трансплантації. Можливо, і такий варіант, що пацієнт або пацієнтка відноситься до групи високого ризику, але вона дуже добре входить в ремісію. Да? Ми теж спостерігаємо, це не просто ми відпускаємо пацієнта в нікуди, тобто пацієнт проводить ряд специфічних дообстежень. Да? І якщо виникає рецидив, то це вже, звичайно, пацієнт скеровується для проведення даної трансплантації. А що стосується родинних присадок, який відсоток, коли хтось з близьких підходить для трансплантації кісткового мозку? Якщо ми говоримо про повністю сумісну трансплантацію донорів, точніше, це частіше брат або сестра, і, як правило, вони підходять. Є просто 10 локусів, по яким ми перевіряємо, і от 9 з 10 має бути однакові. Зараз гаплоідентичну трансплантацію також проводиться, де може бути менше локусів. Вони теж підходять. Це знімає питання, причому наполовину, від неродинної трансплантації, тому що вона дешевша, і все-таки гаплоідентичний донор є майже в нас всіх. А розкажіть, що це значить гаплоідентичний донор? Це от частково сумісний. Це коли батько, мати або син, дочка, або це може бути брат-сестра, які не підходять повністю на ідентичні. Раніше би треба було відправляти за кордон на неродинну повністю сумісну трансплантацію. Зараз можна робити гаплоідентичну, частково. А чим це? Це ж, власне, більш небезпечніше тоді виходить для пацієнта? Чи більше довгий час на одруження? Ні, це не довше, ні небезпечно. Є свої специфічні нюанси, але це простіше, можна сказати, ніж неродинна і дешевше. В плані того, що не потрібно шукати донора. Плюс ми отримуємо дуже хорошу імунну терапію з рахунок гаплоідентичної трансплантації, кращу, ніж при повністю сумісному. Лікується не тільки з самою трансплантацією, але й ще й за рахунок донора. От ви так кажете, складно знайти донора, складно знайти донора. І ми зараз поговоримо з вами, хто може стати потенційним донором кісткового мозку. Я для себе розумію, що дуже багато людей. І проблема в тому, що ці люди хочуть, і вони не знають, і вони ходять довкола нас, їх безліч, але вони не знають, як це зробити. Можливо, ми зараз трішечки можемо пояснити, чи взагалі є наразі в Україні шанси стати донором кісткового мозку, якщо у людини є таке бажання. Пані Лариса, якісь такі основні, скажімо так, пункти. Вік, так, має значення? Да, вік має значення, молодий вік. Ну, як правило, це може бути там до 50 років, да? Але здорова людина, здоровий, причому не тільки фізичне здоров'я, відсутність активних вірусних інфекцій, в тому числі і гепатитів, цитоміґаловірусної інфекції, ВІЛ,
звичайно, здорова фізично в плані, скажімо, проводиться ряд обстежень рутинних, скажімо, дослідження там функції серця, парінхематозних органів, звичайно, УЗД в кінці кінців виконується. Тобто, ну, в цілому для донора ця процедура цілком безпечна, якщо він здоровий. Тобто, не треба його готувати, якщо він готовий бути донором, там, тривалий час, там, як, допустимо, реципієнта до цього. Да? Тобто, перевіряється по цим пунктам, якщо він підходить. Звичайно, ця процедура може бути, скажімо, так, як говорила моя колега, або, скажімо, забор стовбурових клітин із кісткового мозку, да? Або це може бути стимуляція і забор стовбурових гемопатичних клітин периферійної крові. Да, донор якийсь час відновлюється в умовах клініки, але це не виходить за межі там 1-2 дня, а може бути там і в той ж самий день відпущений додому. Розкажіть оцей процес трансплантації для донора, який вигляд він має, скажімо так. Скільки часу йому потрібно, до скільки часу він має відпроститися з роботи, скажімо так, на скільки днів, наскільки болісно це для нього може бути? Ну, в цілому день-два, та, ми сказали, може, і в той же день, да? Якщо говорити просто про рутинну процедуру, якщо, скажімо, ми пройшли всі обстеження з донором, да? Все, він підходить, то, звичайно, планується, яким чином ми будемо виконувати дану трансплантацію. Якщо це трансплантація забору стовбурових клітин із кісткового мозку, ця процедура виконується в операційній. Звичайно, пацієнт вводиться в наркоз, але це не той такий тяжкий наркоз, який тяжко виходити з нього. Як правило, це, ну, методики не буду розказувати, це вже хліб анестезіологів, да? Але, в принципі, достатньо добре пацієнт виходить з наркозу. Для чого це використовується? Тому що забор стовбурових клітин повинен бути повноцінним. Це не забор, як ми робимо забор для діагностики, допустим, онкогематологічного захворювання, а там достатньо великі, ну, кількість, тобто до 500 мілілітрів може бути забор, літр. Да, тому ви зрозумієте, що без, ну, без проведення спеціальної підготовки і пацієнт лежить на животі. А як правило, це два хірурга, два хірурга виконують спеціальною іглою для проведення трепанобіопсії з духовинної кістки. Вона трошки відрізняється від тої, якою ми робимо звичайний трепан біопсії, там трошки більше отверстій, як порожнить, щоб швидше йшов кістковий мозок. Якщо так, ну, скажімо, колега покаже фотографії, то, звичайно, це не просто там дві ігли, приєднується спеціальна апаратура, дренажі, проводиться набор, контролюється, яка кількість клітин набрана, звичайно. В самій операційній проводиться їх уже, скажімо, консервування, да, консервація, щоб вона, ну, як звичайний пакет з кров'ю, грубо говоря, щоб потім, уже далі, цей забраний матеріал, кістковий мозок, мог служити повноцінно для нашого реципієнта, якого ми готуємо для проведення алогенної трансплантації. Друзі, на ваших екранах зараз от з'являться фотографії. Це від Софії Мацібог. Поясніть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, що саме, яка кількість цього кісткового мозку? Там це червоненький цей пакетик, це є кістковий мозок, друзі. Від скільки років пацієнтам були, ну, власне, донору? На цих фото був досить дорослий донор, вже, мабуть, за 18. Набирається невеликими шприцами і зливається все в один великий пакет. Я до того, що, можливо, це зараз здасться дуже якимось таким некоректним навіть питанням, але, зрештою, який об'єм нашого кісткового мозку і скільки ви його забираєте під час трансплантації? І тоді скільки часу знадобиться на його відновлення? Ми завжди рахуємо не від донора, а скільки потрібно реципієнту. В мене діти, тому рідко бували такі випадки, коли донор менший за
за реципієнта. В таких випадках ми забираємо стовбурові клітини з периферичної крові. Ну, якщо там людина важить 85 кілограм, то для нього там 900 літр кісткового мозку – це абсолютно нічого. Ми контролюємо аналіз крові до, після. Якщо потрібно, ми переливаємо масу заміщення, тому що кістковий мозок – це кров. Донор відпочиває, і через день він приходить, здає аналізи повторно. Ми бачимо, що він вже починає відновлюватися, все в нього добре. Знімаємо пов'язки і відпускаємо додому на тиждень. Через тиждень знову здає аналізи. А я знаходила інформацію щодо прикладу за кордоном, можливо, вона буде неправдива. Ви зараз, я сподіваюся, що більше знаєте, ніж я, що кожна людина, яка хоче стати донором, вона може, ну, майже в аптеці купити цей набор, скажімо так, для перевірки, наскільки я підходжу на донорство кісткового мозку, і, власне, перевіритися. Це там коштує щось там близько там 20 євро чи щось таке. То отак я знаходила. У нас це якось можна? Це працює? Ну, от люди хочуть. Як? Що далі робити? Просто так прийти і стати донором кісткового мозку наразі не можна в Україні. На жаль. Навіть ЕРМАСа і тромбоконцентрату просто так не можна, тому що є ряд аналізів, групи крові, віруси і так далі. Кістковий мозок – реєстр. То ми, про який зараз багато говорять. Ми не можемо технологічно, ми можемо виконати трансплантацію від неродинного донора. Але нам потрібно співставити наших тих, хто шукає, і тих, кого ми знаходимо. Це шалені кошти. От просто процедури виконати, всіх протипувати, заморозити, хранити. Це банк. Є міжнародні, міжнародна банк, я так розумію, це вже коли людина вже здала свій кістковий мозок, так? Це заморожений зразочок. Тому що донор – це свіжий кістковий мозок, це завтра трансплантація, а сьогодні в тебе набирають, там, а за тиждень ти до того знайшовся, там, прийшов аналізи. Тому от ці от маленькі пробірочки, їх теж треба десь зберігати. Ну і типування. Типування – це дорого. Робиться в одному місці в Україні. Це коли сумісництво, так? Сумісництво, звичайно. Це дорога процедура, реактиви, а кількість людей – це має з чогось фінансуватися. Просто, знаєте, я от людина без медичної освіти, і мені от аналізуючи, я розумію, одна справа серце, скажімо так, там, чи нирка, чи ще щось, а так, думаю, для донора це ж нічого не вартує, ну, в контексті того, що він нічого не втрачає, нічим особливо ділитися таким не потрібно, тобто відновиться. Але по цифрам, які я, до прикладу, знаходила, скільки потребує людина для трансплантації кісткового мозку, це просто шалені цифри. Так, йде мова про те, що дійсно дуже дорога сама ця вся підготовка, чи, знову ж таки, контекст того, що на цьому заробляють немалі гроші, в принципі? На цьому заробляють немалі гроші, в принципі. І так вам скажу, що коли почали робити гаплоідентичну трансплантацію, яка відкинула потребу в половину на відправку за кордон, це стало дуже великою політичною проблемою, тому що перекрився канал. Це страшенні кошти. До речі, друзі, у нас є сюжет такий з хеппі-ендом про подружню пару, а саме про чоловіка, який знайшов свого донора у Туреччині, і там, власне, відбулася трансплантація кісткового мозку. Давайте подивимося, власне, він розкаже, як це все відбувалося у його житті. Нещодавно, а саме 5 вересня, Ігор Остапчук відсвяткував свій другий день народження. 3 роки тому чоловік переніс трансплантацію кісткового мозку. Почалося це зі страшного діагнозу – лімфобластний лейкоз, пригадує Ігор. Аналізи показали дуже погані показники крові. Це були завищені лейкоцити при нормі 4-9, у нього були 40 тисяч. Нам сказали, що в нього поражений практично весь кістковий мозок на 96%.
і нам потрібно починати хімію. Ігор відразу кинувся у бій за власне життя. Утім, ані тривала хімія, ані дорогі препарати не допомагали. Необхідна була термінова трансплантація, яка коштувала захмарних грошей, адже тоді в Україні ще не проводились операції від неродинного донора. Чоловік став у чергу на державну допомогу онкохворим. Утім, чекати на неї майже не залишалося часу. І чимало людей померли, так і не отримавши допомоги у так званій черзі смерті, пригадує дружина Ігоря Жанна. Нас, я не знаю, скільки залишилося, буквально людей на одній руці моїй. А було там за 100 чоловік на той момент, коли чоловік захворів. Кожен день кожна людина йшла з цього життя. Ми їх називали ангелами, і там стояли ми з батьками, плакали весь час, щоб нам дали ці кошти, тому що кожен день – це кожен день хіміотерапія, кожен день – це кожен день шалених коштів, і воно практично нічого не допомагало чоловіку. На щастя, Ігор отримав довгоочікуваний гарантійний лист від держави і відразу поїхав до Туреччини. Донора шукали по міжнародній базі і по базі Туреччини. Потім, коли знайшовся донор, чоловіку зробили трансплантацію. Це не складна процедура, сама трансплантація, тому що це як переливання крові, грубо кажучи. А дуже складна – це процес реабілітації і підбір препаратів, які потрібні йому були після трансплантації. І ось у нас буде 5 вересня буде 3 роки після трансплантації в чоловіка. Наразі у Ігоря стійка ремісія. Чоловік зізнається, 80% успіху одужання – це підтримка коханої дружини, яка не полишала його ані на мить. Пані Ларисо, ну от говоримо про те, що гаплоідентичний донор, так, це вже шлях до успіху, ну, називемо це так. А отологічна пересадка, одна, власне, ніяких донорів не потребується. Знову ж таки, як багато в Україні проходить таких трансплантацій? І знову ж таки, в чому тоді питання? Чому не можна закрити, скажімо так, всі, хто потребує цих аутологічних, взагалі трансплантацій, перепрошую? Якщо говорити про аутологічну трансплантацію в Україні, то їх виконується десь трошки більше 100 на всі центри. Да? Зараз відкриваються нові центри, які, в принципі, можуть робити в своїх умовах, скажімо, аутологічну трансплантацію, тому що вона не потребує такої шалених витрат коштів на ашеля, лабораторію типування, да, юридичних контекстів, підбір донора, тому це відпадає ці моменти. В Європі і в странах Прибалтики, в поважаючих себе центрах, в яких проводиться лікування від постановки діагнозу, да, і первинний етап терапії, то подальшому, якщо даному пацієнту показано трансплантацію, то це оговорюється і проводиться в самому тому ж відділенні або в тому центрі рутинно. Тобто це не виходить, да, це не виходить за рамки так, що це якийсь такий неспроможний процес. Да. Я вже констатувала, що, звичайно, ми на етапі діагностики виділяємо групи ризику, да, і плануємо подальшу нашу тактику. Якщо говорити вже, що ми направляємо даного пацієнта на аутотрансплантацію, то як виконується підготовка? Да? Спочатку, ну, ми закінчили етап хіміотерапії, оцінюємо, да, через деякий час, якщо пацієнт в ремісії, ми спостерігаємо, якщо є рецидив, да, звичайно, проводяться. А скільки часу, от, власне, дається на... Я так розумію, що трансплантація... Від 3 до 6 місяців... в процесі ремісії, так? Та, на етапі не завжди, ремісії. Не завжди. Ну, звичайно, треба пацієнта підготувати другим етапом, курсом хіміотерапії, для того, щоб зняти велику пухлинну масу, да? Потім проводяться так називаємо підготовчі або мобілізаційні схеми хіміотерапії. Це теж варіант такий різними медикаментозними чинниками, які стимулюють, якби, ну, наскільки вироботку стовбурових клітин. З одної сторони борються з пухлинною масою, а з другої сторони і стимулюють вироботку стовбурових клітин. Потім проходить забір у нашого ж пацієнта. Забір, як виконується забір? Звичайний забір крові. Да, крові з периферійної вени. І для того, щоб зрозуміти,
чи активний, чи неактивний, і скільки у нас є CD34 стовбурових клітин, це стовбурова клітина, яка, собственно, нам і потрібна для трансплантації. Є спеціальна апаратура, вона, ну, не така дороговартісна, да? Сепаратори, які, сепаратори і проточні цитофлуорометри, які нам показують, да, методом проточної цитометрії, скільки у нас, допустимо, скільки конкретно у нашого пацієнта цих CD34. Mm-hmm. І є определені там важелі, да, що от така кількість, допустимо, там 2 на 10, там в 9, mm-hmm. да, стовбурових клітин. Ми вже можемо думати, що ми можемо забирати ці клітини, вони нам допоможуть після проведення високодозової терапії вивести пацієнта і перевести його в подальшу ремісію, скажімо так. Тому що, ну, скажімо, технічно це все можна провести і зразу, але їх не буде достатня кількість, і провести трансплантацію, опять же, переливанням тої ж цих компонентів, як звичайне переливання крові, ми не отримуємо ніякого результату. Тому це дуже-дуже важливо. Тобто хіміотерапія, якщо вирішуємо далі, да, мобілізаційна схема, теж хіміотерапії, далі стимуляція, колонія стимулюючими факторами, є такі определені препарати, які вводяться в такому дозуванні. Забор, адекватний забор для того, щоб провести ефективну в подальшому трансплантацію. А далі високодозова хіміотерапія. Для чого ми робимо цю аутотрансплантацію? Тому що високодозова хіміотерапія – це терапія, яка, в принципі, вижигає, будемо говорити, не тільки пухлинну масу, але й здоровий кістковий мозок. Mm-hmm. І, звичайно, людина, наш пацієнт, не може далі, скажімо, відновитися самостійно, йому треба допомогти. Допомогти собственними, здоровими і набраними завчасно стовбуровими клітинами. Mm-hmm. Тобто, отак проходить трансплантація. Ага, дякую вам. І наостанок до вас запитання от про маленьких пацієнтів і цих неродинних донорів. Наскільки доросліше має бути цей донор? Чи, ну, навпаки, в ідеалі як? Щоб, чим молодше, тим ліпше. Наскільки складно тоді знайти такого донора? Тому що одна справа, коли доросла людина свідомо хоче стати донором, а інша справа, ну, звичайно, що складніше дитину знайти донора. Я так думаю собі, чи ні? Ну, якщо це відправка закордонна на людину, то там тільки дорослі донори, тому що законодавство з повноліття. В нас, коли це братик-сестричка, то їх ніхто не питає, тому що це рятує життя, і вони спокійно і мужньо йдуть. Взагалі, в критеріях вибору донора, звичайно, віддається перевага молодшому за віком і чоловікові, ані жінці. А чому так? Це вже реакція трансплантантів проти хазяїна. Від жіночого донора реакція сильніша і частіше виникає, ніж від чоловічого. Але коли немає вибору, то трансплантуєш те, що маєш. Наймолодший ваш донор за вашу історію? 9 місяців. 9 місяців, друзі. 9-місячний малючок допоміг своєму там братику чи сестричку, так, дав шанс на життя. Шановні лікарі, я, на превеликий жаль, час обмежений. Я сподіваюся, що ми розкрили трішечку питання трансплантації кісткового мозку. Я дуже сподіваюся, що нас буде почути не тільки нашими глядачами, які готові стати донорами, а можливо і хтось із тих людей, які приймають рішення щодо власне установки, складання тих чи інших законопроєктів, щоб, ну, власне, історія змінилася на краще. Тому що поки що закон прийнятий, і ніби, як ми бачимо, такі яскраві приклади того, що трансплантація неродинних від неродинних донорів відбувається в Україні. Але зі слів лікарів, це проходить насправді досить так, ну, не так, як би хотілося всім, хто потребує цього дуже сильно. Дуже дякую вам. Лариса Михайська, гематолог, лікар вищої категорії, керівник Центру гематології клінічної лікарні Феофанія, та Софія Масібок, дитячий лікар-гематолог. Друзі, вам же традиційно, я вважаю, берегти себе, берегти своїх близьких і дивитися програму «Лікар знає» щодня по будням о 10:00 на телеканалі «Київ».